Прокладання водогінної та каналізаційної мереж біля універмагу до кінця 2023 року, як обіцяли, не відбулось. Тож на засіданні виконкому Олег Целінський запитав, чому подовжили строки і коли чекати на завершення робіт. Приблизні строки завершення будівництва в районі центрального універсального магазину, в районі універмага. І проблеми, чому він затягнулося будівництво. Зараз роботи ведуться вже від універмагу, іде заміна каналізаційної мережі по вулиці Шевченка. Чому перехрестя вже, в принципі, виконані роботи, не виконані роботи частково ще возле дежавю, і там поки що проблема в тому, що напорний колодязь, камера гасіння, вона не є в складі проєкту, і вона в процесі роботи була розрушена. Тому її виготовлення може бути заливка тільки в погодних умовах, які можуть це дозволити, тобто це плюс, і не болото. Слова заступниці міського голови підтвердив і директор міськводоканалу. Камеру для гасіння напору з напірної каналізації слід замінити. І робити це планують ближчим часом. Орієнтовно підсчитали, хотіли заказувати готову камеру гасіння. Це дуже великий розмір її. 75 тонн приблизно, посчитали, скільки буде важити ця камера, приблизно 75 тонн. Таку камеру ніхто ніяким образом не перевезе. Тому було прийнято рішення її робити по місцю заливати. Заливатися вона буде чуть-чуть зі зміщенням, бо всі роботи ведуться, бо ви розумієте, що це один із головних колекторів, напірний і самопливний, який збирає більшу частину міста по каналізації. Тому буде зміщений цей колектор трошки в сторону і буде заливатися по місцю. Після цього ми зможемо завершити роботи там напроти дежавю. А тим часом підрядники вже вийшли на вулицю Шевченка. Цей відрізок до перехрестя із Героїв України проходитимуть у кілька етапів, щоб здійснити заміну водогону і окремо каналізації. Поки що планується, йдуть до перехрестя Героїв України, далі будуть закопувати каналізацію, вертатися, міняти воду. Одночасно міняти і каналізацію, воду неможливо, тому що це дуже великий котлован і там житлові забудівлі старі, воно все може посунутись. Зараз вони працюють і кладуть трубу, як сказали, 500-го діаметра по вулиці Шевченка. Далі ми доходимо до перехрестя, плануємо дійти до перехрестя і оттуда вже вертатися назад по воді, бо там і вода, і каналізація. І газ, і тепло, і пішло. Коли починали проєкт, на папері ми бачимо одне, на самому ділі ми бачимо друге. В місті не вистачає тиску, в деяких районних містах і таке інше, бо ми бачимо по цьому перехрестю, побачили, що труби 200-го діаметру були закальцовані трубою 40-го діаметру. Хто трошки розуміється, трошки на гідравліки, на трубах, той розуміє, що з такого впхати таке трошки неможливо. Як було таке, і вскриття показує, що трошки не таке, як хотілося. Загальна вартість проєкту близько 22 мільйонів. Далі підуть роботи по Шевченка. Вниз зараз там міняється частина каналізаційного колектору, там збільшені діаметри, тому там вартість цієї частини робіт буде більша, ніж на перехресті. Асфальтування – то окремий проєкт, який уже виготовлено, але він, зі слів заступниці міського голови, потребує коригування. Планувалося, що ми маємо асфальтувати, замінити тротуари, зробити певний благоустрій. І 45 мільйонів зараз для нашої громади – це непідйомні кошти, тому ця частина відновлення, вона потребує коригування. Це ми найближчим часом якраз відбувається. Зараз ми визначаємо, що мінімально має входити в той проєкт. Звичайно, будемо мінімізувати, наскільки це можливо. Хоча, як би там не було, грошей поки що
в нас немає. Тому закупили щебінь, засипали вже в районі церкви, а потепліє, кажуть, то підсиплять і асфальтним зрізом. Ми хочемо хоча б відкрити дві полоси для початку, тому що там вибиралися дуже багато. Ну, ви розумієте, там глибина біля 4 метрів, воно все просідає, зараз там болото. І навіть якщо ми його зараз засипемо піском, потім щебнем, воно ще буде просідати і просідати. Ну, у нас є частина на комунсервісі зрізу асфальтного, ми плануємо трошки підсипати, але це вже буде коли потепліше. Тобто ми своїми силами роботу цю робимо. Але там, да, там, ну, такий участок, цей, він буде сильно просідати. Ну, з понеділка далі продовжимо. Договір на виконання робіт продовжено до кінця березня, зазначив директор міськводоканалу. Було питання, коли закінчиться. Я, як директор водоканалу, хотів би, щоб вони закінчили завтра. Но договір, який ми підписали, да, зараз ми продовжили договір, там були певні питання по видачі дозволу і таке інше. Були зміщені трохи сроки якби, виконання, і ми продовжили договір до кінця березня. Тобто ті роботи, які будуть виконані до кінця березня, да, на цьому вже буде зупинено. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК «Вік».